Великодні кошик українців подорожчає. Експерти прогнозують в середньому на 40%. Аби святкування Пасхи сильно не вдарило по кишенях вінничан, у місті організували традиційний червоний базар. Там все було за цінами виробників. Наша репортерка Оксана Святенко побувала на сільськогосподарському ярмарку, що і по чому знає достеменно. Тож далі дивіться. Передсвяткові базари не радують продавців. Кажуть, грошей у людей немає. Яйця беруть десяток, від сили два, і це за тиждень до Великодня. До того ж, запевняють торгівці, ціни перед святом не дуже й стрибають. Сьогодні гріх жалуватися, а взагалі дуже погані ринки. В зв'язку з обстановкою в країні, і люди себе так чувствують, неважно, але перед праздниками немножко шевеляться. Творожок 35, ну хто 38, как, смотря в зависимості від качества творожка. Сливочки 30, сметанка 15. Так що ціни нормальні. Подорожання я б не сказала, що велике. Так. Гривна 2 – это не подорожание. По сравнению, как бензин дорожает, то творог – это совсем не дорожает. Это совсем дешево. А от м'ясо вже потроху підкупляють, говорить Людмила. За прилавком вона не перший рік і щоразу спостерігає. Ажіотаж трапляється в переддень свята. Люди починають брати м'ясо, воно трошки дорожче, ну і не беруть сало. М'ясо 50-55. А сало? Сало 15-20, 30, як-яке. Ціни? Можна було б і менше, але на Великдень купляємо, тому що один раз на рік Великдень м'ясо купляємо, яйця купляємо, сир купляємо. А що по чому? Творог по 40, м'ясо по 60. В цей час на розі вулиці Келицької та проспекту Юності проходить передвеликодній ярмарок. Незважаючи на дощ, людей на ньому все більшає і більшає. На відміну від базару, тут м'яса і слід простих. Фермери розпродали його миттєво. Кажуть, вся справа в ціні. Свиня домашня, годуємо, стараємося. Ну так, по 48 гривень м'якоть. А там філе, допустим, трошки дорожче, там по 55. А так, до години 8 ми вже м'ясо продали, залишилось тільки сало. Не менший попит на ярмарку на крупи. За ними навіть черга вишикувалась. Люди скуповують рис, горох, гречку і на свята, і далі згодиться. Найбільш активно спустошували мішки з цукром по 8,50. Та як у магазинах по 11, то так більш-менш, ну дорого. Не сподобалась городянам і ціна яєць. Мовляв, 7,50 – дорого. При цьому менше 30 ніхто не купляв. По-перше, така пора, що домашніх вже багато. Можна було б, щоб фабрики взагалі вже трохи поскидали ціни, тому що самі розумієте, що домашні можна на районі по 5 взяти. Тобто, я вважаю, що поки на цю пору, що нормальна ціна на яйця. Що я продала? М'ясо по 35, яйця і олію. Я взяла олії і яєчок. А як ціна? Ну, можна сказати, що трошки дешевше, спасіба. Організатори ярмарку кажуть, за що і скільки правитимуть сільгоспвиробники, знали наперед. Перекупникам місця для торгівлі не надавали, тож на червоний базар приїхало з півсотні машин. Процедура була наступна, тобто підприємці повинні були подати заявку з асортиментом і з конкретно вказаною ціною. Якщо ціна не була вказана, значить ми запрошували до себе цих підприємців і працювали, щоб цінова політика все ж таки була нижча, ніж на ринку. Охочі запаслись до великоднього столу і городиною, вирощеною на присадибних ділянках. Для селян, що привезли продати невелику їх кількість, встановили спеціальні прилавки. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».